14:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Акція пам'яті «Її вбили» відбулась у Хмельницькому. 10 активістів та журналістів вчора о 7 вечора прийшли під стіни обласного управління Нацполіції. Вони запалили лампадки, поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлої херсонської активістки Катерини Гандзюк. Основна ж вимога учасників акції – знайти винних у нападі на жінку та провести об'єктивне розслідування справи. Ми сьогодні не організовуємо якусь велику масштабну акцію. Ми розуміли, що неділя і невелика кількість людей прийде, але все ж таки через те, що це йде з української акції, і не одне місто приєдналося до цієї акції, все ж таки вирішили проводити її сьогодні. Причина, звичайно, що не дуже радісна. Ми, як активісти, колеги з інших регіонів, ми не могли не вийти і не показати от своє відношення до таких випадків. Тому що на сьогодні затримані є тільки декілька людей, але серед тих людей немає замовника. Єдине, що від себе хочу додати, від себе, від Автомайдану організації, на сьогоднішній день знаходиться кому замовити, знаходиться кому виконати, а не знаходиться кому розслідувати справу. Оце лякає. Лякає індиферентність і населення, і правоохоронних органів, і влади. Таке враження, що нікому нічого не потрібно. Власне, я вважаю, що та подія, яка відбулась, вона не може лишатись осторонь будь-яких свідомих громадян, політичних сил будь-яких. Тобто, я вважаю, що суспільство повинно отримати відповіді на це поставлене питання, хто замовив Гандзюк, тому що безпека громадян в цій державі має бути одним з пріоритетів. І коли система, скажімо, прямо чи своєю бездіяльністю знищує людей, ми повинні на це реагувати. Нагадаю, 31 липня біля власного будинку невідомі облили громадську активістку та радницю мера Херсона Катерину Гандзюк сірчаною кислотою. Жінка померла вчора в одній із лікарень Києва. У Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» планують до кінця цього, на початку наступного року, поповнити автопарк. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, планують закупити нові тролейбуси та великогабаритні автобуси. Буквально місяць тому прийнято зміни до програми розвитку електротранспорту, тобто планується збільшити їх до 15 тролейбусів і 15 великогабаритних автобусів. Я думаю, що ця програма, напевно, що задіє в кінці 2018-го, на початку 2019 року. П'ятий ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея» відбудеться у Хмельницькому. Триватиме він з 9 по 11 листопада. Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального хору Ігор Цмур. За його словами, до Хмельницького приїдуть колективи з різних регіонів країни, які продемонструють мистецтво хорового співу. Починати наш фестиваль буде Хмельницький академічний муніципальний камерний хор під орудою Миколи Миколайовича Говдича. Також в перший день 9 числа буде представлений увазі слухачів та поціновувачів високого хорового мистецтва камерний хор «Софія» з міста Києва. Другий день фестивалю – це буде різноманіття, таке, можливо, навіть поколінь. Почнемо з дитячого зірцевого хору «Подільські солов'ї». Третій день фестивалю буде заключний день. Це буде феєричний, на мою думку, концерт камерного хору «Київ». Шість золотих, п'ять срібних та 11 бронзових медалей привезли вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи. Та шість золотих, дві срібних та три бронзові медалі вибороли вихованці Кам'янець-Подільського міського спортивного клубу «Чайка» на чемпіонаті України з тхеквондо, який відбувся у Львові. Про це повідомив президент Кам'янець-Подільської федерації тхеквондо Сергій Чайка. В номінації «Найкращий спортсмен серед юніорів» виграв Данил Боблюк. В номінації «Найкраща спортсменка серед дорослих» перемогу отримала Любава Ільчик. Участь у чемпіонаті брали спортсмени зі всіх регіонів України.
Вихованці Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» здобули 51 нагороду на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою, який відбувся в Одесі. Про це повідомила представник Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Олена Осідлевич. За її словами, спортсмени вибороли 19 золотих, 18 срібних та 14 бронзових медалей та зайняли третє командне місце. Загалом в турнірі участь брали 37 спортсменів Хмельниччини. Повернулися з міста Одеси, де відбувався всеукраїнський турнір з рукопашного бою. Він відбувався серед спортсменів усіх вікових груп. Це були спортсмени з 6 років, навіть і 5-річки виступали. До необмеженої кількості віку були спортсмени і за 30 років виступали. Ми представляли Хмельницьку область у складі збірної команди, яка складалася зі спортсменів з міста Стара Костянтинова, самсонівці, з міста Хмельницького, теж школа «Самсон Право», і до нашого складу приєдналися декілька спортсменів з міста Меджибіжа, з населеного пункту з Меджибіжа. Виступили дуже гарно. Ми черговий раз задоволені своїми результатами. Ми, як тренера, дійсно задоволені тим, що ми робимо, адже наші спортсмени на цьому турнірі показали дуже достойні, гарні результати. Ми їхали на цей турнір, знаючи, що там будуть дуже сильні суперники. Суперники, які представляли різні регіони нашої України, і це було, якщо можна так порівняти, навіть такий маленький чемпіонат України. Учасники всеукраїнського турніру з рукопашного бою Максим Шумейко та Артем Стаховський своїми результатами задоволені. Я взяв перше і третє місце у турнірі у городі Одесі. Вони пройшли дуже добре. Я радий, що поїхав туди. Я дуже задоволений. Я провів 5 боїв, понад яких я виграв 4 боя і один проіграв. В дозовному контакті я провів 2 бої, яких я виграв і зайняв перше місце. А в легкому контакті я провів 3 боя, в якому я дійшов до фіналу, виграв 2 боя і у фіналі програв дуже сильного суперника. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!